Вітаємо вас, шановне товариство. Науково-популярна передача «Точка росту» в ефірі телеканалу АТВ. В студії учасники громадської організації «Фонд регіональних досліджень», я, доцент Сумського державного університету Олег Туляков та Олександр Ільченко. Доброго дня, Олександре. Доброго здоров'я. Шановне товариство, ну, в цій студії ми інформуємо вас про проекти громадської організації «Фонд регіональних досліджень». У нас різні проекти, але вони різні за своїм значенням. Як на мене, мої колеги деякі притримуються іншої точки зору, ну, як на мене, найбільш значимим нашим проектом це є проект, який стосується так званої прямої демократії, а саме проект, який спрямований на культивування безпосереднього народовладдя, прямої демократії – у нас в Україні. Сьогодні ми продовжимо розмову про цей проект. Ми з вами поділимося, я та Олександр, поділимося своїм досвідом та тими результатами і нашими перспективними планами. У нас є концепція сталого розвитку, тобто ми знаємо, що треба зараз робити з Україною, у нас є соціально-економічна концепція сталого розвитку. Вона ґрунтується на тому, що треба використовувати проєктний підхід при плануванні нашого майбуття, треба здійснювати ось таке стратегічне планування з огляду на макроекономічні показники, зокрема на показники якості нашого життя. І треба визначати так звані точки росту економіки і на основі цих точок росту будувати наше з вами майбутнє. Ось як це зробити реальністю? Ось це питання, як впровадити наші ідеї в життя, ось коли ми починаємо стискатися з цими проблемами, і ми приходимо до проблеми прямої демократії. Сутність ось в чому. Стаття 5 Конституції України говорить про те, що носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. От народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Саме оце конституційне положення, стаття 5 Конституції, говорить про те, що український народ може здійснювати владу не тільки через обраних представників президента, депутатів Верховної Ради, місцевих депутатів, але і безпосередньо це є пряма демократія. Очень важное дополнение, что эта статья содержит еще и такую фразу. Никто не может узурпировать государственную власть, власть народа. Но, к сожалению, на сегодняшний день мы видим в самых жестких формах узурпацию власти именно теми людьми, которых мы делегируем во власть. Они ее присваивают и пользуются ею уже не в интересах народа, не согласно нашим мандатам, а в собственных личных интересах. Вы знаете, Александр, навіть дійшло до, ну, скажімо так, цинізму, який вже граничить з кретинізмом, що виросло таке покоління політиків, які форму свого заробітку, вони вважають, що таким заробітком є влада. Получення власті. І це навіть не скривається. Ходять розмови про те, що беруть на державні посади, якщо ти запропонуєш схему виводу грошей з бюджету. Тобто, на мій погляд, ми вже дійшли до такого краю, от, що треба оцю практику виборчих кампаній, яка будується на, ну, ми її називаємо практика малих справ. Покраси, пофарбували, побілили, діточок там по головкам погладили, да, там я вже утрирую, там бабусю через дорогу перевели, да, ось ми це можемо, значить ми можемо керувати державою. Саме худше, що на сьогоднішній день ці дії влади не викликають негодування в народних масах. А мы уже просто посмеиваемся. Тот же самый сериал «Слуга народа», который 95-й квартал по телевизору демонстрирует. Мы посмотрели, посмеялись, и для нас это уже нормально. То есть, а это есть использование тех же самых социальных технологий по отношению к нам, которые нас приводят в состояние вот этого рабской покорности. Мы согласны за побелку в подъезде избрать человека, который мы заранее знаем, он будет нас обманывать. Но мы за качалку для детей во дворе, да, за асфальтированную дорожку, мы согласны его выбирать и даже не понимаем, является ли он профессионалом для того, чтобы
осуществлять власть в государстве. Это ведь не только посадить кусты где-то или отремонтировать дорогу. Это гораздо более, человек должен получить в этом хотя бы какой-то опыт маломальский и понимать суть процессов экономических, суть процессов социальных в государстве. Но мы туда выбираем людей, зачастую даже не имеющих обычного высшего образования. Я уже не говорю о том, что туда идут люди бесчестные, с приводами в органы внутренних дел и так далі. Ну, а те, що це ненормально, і про це, напевно, всі знають, що це ненормально, тим не менше всі міряться, ось у цьому є проблема. Ну всі з цим согласні. Да, найбільша проблема – це, що це треба вже припиняти, якщо ми дійсно думаємо серйозно про майбутнє України. І те, що у нас наш постійний експерт Валерій Борзунов називає деіндустріалізацією, думаю, ситуація із… Це як слідство того, що ми… Вместо того, чтобы избирать профессионалов во власть, мы, как сейчас принято говорить, да, за гречку отдаем свой голос, выбираем этого человека, а он, не являясь профессионалом, он решает свои частные задачи и приходит в запустение и сельское хозяйство, и промышленность, и социальные сферы, в первую очередь образование и медицина и так далее. От я згадаю одно гасло часів президента Ющенка – чесність, порядність, професіоналізм. Не тільки це. Треба, щоб людина знала, що робити з Україною. Щоб в нього був або у цієї політичної сили… Стратегія дійствій. Оце головне. Щоб, ну, як говорив один літературний герой, да, для того, щоб осуществляти управління, потрібно мати хоча б якийсь план дійствій на ближайші, ну, в «Мастере Маргарите» было сказано, на 1000 лет, ну хотя бы элементарные вещи, хотя бы обычное понятие, какую страну мы хотим в итоге получить. Ну, мы ставим три задачи. Первая задача – это реализовать нашу концепцию, мы про это уже говорили. Вона потрібна не ситим українцям, вона потрібна тим українцям, які зараз втрачають роботу, які втрачають бізнес, які зараз не знають, що робити, вони розгублені, ці люди вмотивовані до співпраці з нами. Друге, все ж таки те, що зараз низький рівень довіри до влади, це вкрай погано. Яка би влада не була, але наявність влади навіть найгіршої набагато краща, ніж відсутність влади. Ми про це також думаємо. Ми зараз не можемо це втратити. І головний аспект – безпековий аспект. Ми бачимо, що пряма демократія зараз і так вже йде в наше життя. Ми бачимо, як легітимним способом приходять так звані площадні лідери. Да? Ми бачимо, як йдуть ці ірраціональні акції протесту, які невідомо до чого приведуть. Тобто, тому ми своєму здійснюємо діяльність у співпраці з Центром досліджень регіональної безпеки Сумського державного університету, конкретно з керівником Миколою Назаровим. Микола часто тут в цій студії, він постійний наш партнер. Давай поговоримо про проблеми ось цього культивування прямої демократії. З чим ми стикаємося? Сразу, ну, ти знаєш, наскільки нам важко. Важко по декільком причинам. Перша причина – рабська психологія наших людей. Ось треба це визнати. Да, з цим дуже складно боротися, тому що це може перемогти тільки сам чоловік. А чоловік, який розуверився в своем будущем, разуверился в своих, в людях, которых он делегирует во власть, он руки опустил, и он уже мыслит по принципу «сделайте хотя бы вот чуть-чуть для меня, и все, и меня больше не трогайте, дайте мне дожить спокойно». Он уже не думает о своих детях и о внуках, он уже не думает о всей стране, он мыслит «дайте мне зарплату». Хоча б дайте мені дожити до слідчої зарплати. Він не мислить себе суб'єктом змін. І таких людей, к сожалению, дуже багато. І в першу чергу треба займатися і взагалі, якщо розглядати стратегію, то і просвітительською діяльністю для того, щоб люди починали розуміти і осознавати, що управління державством – це не просто гречка і побілка в під'їзді. Чтобы они действительно выбирали профессионалов, чтобы их сложно было обмануть. Человек неосведомленный,
Его обмануть очень легко. И те люди, которые выходят на площадя, которых выводят на площадя вот эти вот майданные лидеры, зачастую они и выводят тех, по спинам которых можно добраться до власти. Наступная проблема. Истинных профессионалов очень мало. Ну, и они действительно знают, что делать, но их уже никто не слушает, потому что они, их единицы. И вот это неверие в то, что действительно можно что-то сделать, мешает прийти к власти действительно с людям с каким-то с планами развития именно страны, а не собственными. Ну, наступна причина – це невіра наших політиків, я їх називаю відповідальних політиків, у інструменти прямої демократії. Я не скрию і від глядачів, що йде дискусія в нашій громадській організації, оскільки дехто каже, що треба йти офіційними виборами, а в пряму демократію не вірять. Ну, я вважаю навпаки, я в офіційні вибори не вірю, оскільки вони вже себе вибрали. Ну, я бы немножко, вот и в этом мы тоже, опять же таки, не сходимся. Я бы не сказал, что они не верят, потому как они пользуются этими инструментами. И за счет людей, которых они за собой ведут, они приходят к власти. Они верят в эти инструменты, но пользуются ими не в интересах народа. Как сказал В'ячеслав Чорновіл, я дуже люблю цю фразу, організація, в якій немає дискусій, мертва організація. Те, що в нас є дискусія, значить ми жива організація. Ну і шалений спротив зацікавлених осіб на місцях. Оце шалений спротив, бо на місцях там все розподілено, там все вже зрозуміло, там у кожного своє, і в цьому біда, що там у кожного уже своє. Уже добравшихся до кормушки, звісно, вони з цим дуже складно будуть розставатися. І проти цього дуже серйозне сопротивлення. Ми це відчули на місцях, що там це для цих людей це просто смерть, страшне буде спротив. Тим не менше, нам є чим пишатися у цих умовах. Ну, про перше наше досягнення хочу розповісти, що нам вдалося залучити до своєї діяльності кошти обласного бюджету. Ми виграли проєкт, щойно його реалізували. Там серед тих пріоритетів, які були заявлені, ось інший би пріоритет ми б взяли, да? І там що не напиши, ну не то, що не напиши, ну напиши що-небудь, виграєш. Тут треба було доводити, тут треба було наполягати, вести, ну тим не менше це відбулося. Далі, нашу діяльність фінансують деякі і внески звичайних громадян, те, що теж говорить про рівень, нам це вдалося. Що ми зробили? Провели наукову конференцію. Ось що мені інструменти прямої демократії в Україні. Ми хотіли визначити найбільш дієві механізми, правові механізми, найбільш дієві механізми і прямої демократії. І ось мені приємно, що ця конференція пройшла без усіх шутовських якихось пленарних засідань, без якихось там академіків. Ми зібралися ось з такими чесними науковцями, небайдужими науковцями. І у цієї конференції є результат. Ми такий механізм визначили. У нас є інструмент. Чим можна користуватися, це місцева ініціатива. Кстати говоря, это очень радует. И действительно, людей, заинтересованных, честных, порядочных и профессиональных, много. Їх пока еще недостаточно для того, чтобы изменить ситуацию хотя бы в регионе, хотя бы в Сумской области. Но они есть, и есть от чего оттолкнуться. И поэтому их бы сейчас организовать и дать им хотя бы какой-то маломальский ресурс, поддержку для того, чтобы дать им возможность работать в этом направлении. Вот это было бы здорово, конечно. Далее. Мы эту местную инициативу раскрыли как найбільш одну из эффективных форм. Бо люди думают, прямо демократия – это выборы и референдум. Все. Ну, а є ще іншу форму. Ось місцева ініціатива якраз для ОТГ підходить. Там не треба великих мас, які зараз апатичні у більшості своїй. Там треба декілька відповідальних інтелектуалів, які візьмуть на себе відповідальність за те, що роблять, і які дійсно запропонують реалістичну якусь ідею. Наступне наше досягнення – ми 25 чоловік, найбільш активних громадян з ОТГ, ми навчили інструментам прямої демократії. Были у нас такие тренинги, и опять же это свидетельствует о том, что есть спрос на то, что мы предлагаем именно на такие технологии, и люди очень заинтересованы, и люди были с разных районов, они разъехались, и
эти идеи пошли уже по местным громадам, по ОТГ, а значит, что оно будет продолжать развиваться, это направление, и я надеюсь, что мы все-таки какие-то результаты получим. Ми пробували цю місцеву ініціативу в Новослобецькій об'єднаній територіальній громаді. Далі ми збиралися центром сприяння регіональному розвитку при Сумському державному університеті і експертів збирали, вони надавали експертну оцінку нашої діяльності. Бо діяльність, вона ж небезпечна, вона на грані фолу. Пряма демократія, гратися з народним гнівом, знаєте, це треба дійсно, ну, тут мати для цього і хист, і інтелект, і відповідальність, мужність психологічна, бути людиною також твердою, впевненою в тому, що ти робиш. І зібрати вокруг себе таких людей, і, в общем-то, не дати дійсно свалитися це все в обичний, опять же таки, в обичний Майдан. И к обычным требованиям хлеба и зрелищ, да, то есть зарплаты и побелки в подъезде. Почему я и говорил все время о сознательности людей и о том, чтобы люди разбирались в этих вопросах. Вот я хочу привести пример референдум в Швейцарии. В июне 2015 года в Швейцарии был объявлен референдум, я процитирую, о введении безусловного базового дохода граждан. Это значит, что каждый гражданин, взрослый гражданин Швейцарии ежемесячно получал бы 2500 швейцарских франков. Это приблизительно 2500 долларов. А каждый ребенок 625 франков. И люди высказались против этих денег. 77% граждан Швейцарии проголосовали против этого базового дохода, потому что они понимают, просто так выдернуть из бюджета такие громадные суммы, это будет, ну, сказать нерентабельно, грубо, и сказать убийственно тоже нет, но это было бы плохо для государства, для экономики Швейцарии. То есть люди понимают, просто так хапнуть раз денег и потом привести в упадок всю экономику, которая, в общем-то, дает... Это как источник благосостояния и государства, и каждого жителя этой страны. Вот я думаю, что если бы такой бы референдум был бы на Украине с таким питанием, украинцы также бы проголосовали против. Нет. Вот на сегодняшний день как раз украинцы не были бы против. А нужно доказать, что просто получать деньги и зарабатывать деньги – это разные вещи. Сейчас мы хотим… В чем эта рабская психология состоит? Мы хотим просто получить денег при различных условиях. Неважно, будем ли мы их зарабатывать или нам их просто напечатают. Мы просто хотим денег. Какие последствия это будет иметь для страны, для экономики, для государства и для каждого из нас, как следствие. Потому что если государство богатое, то в нем будут богатые и граждане. Если мы государство обдерем, как липку, то мы сами потом погибнем, потому что у нас потом будет, не будет ни денег, не будет ни продуктов, которые мы за эти деньги сможем купить. Ну, что еще нам удалось? У этой студии на передаче «Точка росту» мы говорили про прямую демократию. Передача щотижня выходит, и 5 передач было присвячено прямой демократии. Тут были эксперты, тут были науковцы, тут были правники, тут были специалисты из безпеки, и прекрасно, что ось мы информуем людей про прямую демократию. Мы утворили даже агенцию прямой демократии, мы заснували при нашій організації агенцію прямої демократії, створили ділову групу у мережі Facebook. У Фейсбуці люди є, це дійсно страничка працює, і якщо хтось хоче присоединиться, пожалуйста, пишіть, вступайте. Да. Спеціалісти нам нужны, і приходите. От тепер що далі? Ось далі ми бачимо два напрямки. Перший – аналітичний напрямок. Ми можемо по всій Україні відслідковувати стихійні прояви прямої демократії, да? І вони в ЗАЗ є. Відслідковувати, аналізувати, робити якісь аналітичні звіти і на підставі цих стихійних проявів, можливо, там шукати якісь раціональні форми. Шліфувати цю технологію. Друга форма – це безпосередньо.
безпосереднє культивування демократії. Перш за все, інструментом прямої ініціативи. Тут же пряма ініціатива, вона дає такий законодавчо прописаний, такий цікавий інструмент для усіх у цих небайдужих активістів на місцях. Треба визначити ідею, треба цю ідею знайти прибічників цієї ідеї, поставити питання у місцеву раду на розгляд цієї ідеї. Це дійсно перспективно для місцевого політика, перспективний напрямок роботи. Цим би ми хотіли займатися, але звичайно, що наші можливості обмежені. Очень ограничены на сегодняшний день, и в плане того, что мы имеем противодействие от существующей власти, и в плане того, что если этим заниматься, то этим нужно заниматься регулярно каждый день, а, к сожалению, каждый из нас имеет какие-то источник доходов, мы где-то каждый из нас работает, поэтому мы не можем себе позволить этим заниматься настолько серьезно. Конечно, это вот отсутствие финансирования, да, насколько это наболевшая уже, набившая оскомину фраза, но, к сожалению, в нынешней ситуации мы по-другому. Щоб от з першим напрямом аналітичним, тут зрозуміло, з другим напрямом, от чим би можна було зайнятися? Давай поговоримо про підприємство Фрунзе, про яке зараз ми будемо говорити вже не вперше, все ж таки. От коли ми їздимо по селам, то вже ми звикли до цих краєвидів у лапках розвалених ферм, да? Ми там можемо поплакати, що тут колись були корови та інші тварини, зараз немає. Але коли бачиш розвалене підприємство, розумієш, що це людські долі, зламані людські долі. Адже люди навчалися для того, щоб тут працювати, отримували тут якесь житло або купляли житло, зв'язували свою долю. Для мене це смерть не тільки якихось споруд, це смерть людських доль, трагедія. От ми бачимо ось такий пам'ятник недбальству. Це завод «Електрон», і у нас зараз страшні такі думки з приводу майбутнього Фрунзе та «Хімпрому». Ну, по поводу «Хімпрома» я не знаю, что там происходит. «Электрон», да, уже стоит, и, в общем-то, проезжая мимо, наблюдая эти уже разбитые даже окна, ну, да, действительно, это щемит очень. А «Фрунзе» идет по пути «Электрона». Хорошо, у меня такое питание. Нам всем говорят, что «Фрунзе» належить приватным структурам, мы не вплинемо. И все ж таки. Хоч принаймні теоретично, засобами прямої демократії, чи можливо таке, що на Фрунзі зберуться активні працівники заводу і поставлять питання про те, щоб взяти ініціативу, взяти на себе відповідальність за долю підприємства. Давай згадаємо, фрунзенці своїми виходами, небайдужістю, вони впливали на розвиток Сумської області. Було діло. Вони ж активні, там, вони активні люди. Принаймні теоретично, чи можливо це? Безусловно, это возможно. Безусловно. Мы, к сожалению, очень часто забываем, что как источник власти в Украине есть народ, так источником любых действий на любом предприятии и в любой организации есть люди, которые там работают. И то, что мы говорим, вот этот завод, он частный, он принадлежит кому-то, и вот только этот человек может решить судьбу этого предприятия. Люди сидят в заводе, люди сидят, в смысле работают и в цехах, и в отделах, и в департаментах, и в юридическом отделе, и в финансовом отделе, и директор тоже человек. То есть даже если на сегодняшний день генеральный директор Фрунзе, а он наверняка имеет прямую связь с нашими акционерами, с мажоритарщиком, позвонит и скажет, что мы хотим поменять вектор развития предприятия, вот предложит что-то. Я не думаю, что Григоришин откажет и скажет, нет, все, выключайте, я хочу, чтобы этот завод умер. Даже если он хочет, чтобы этот завод умер, если соберется коллектив и если он выскажет свое мнение,
я думаю, что ситуацию можно изменить. Но для этого должны появиться люди, которые могут повести за собой, которые могут сформулировать идею трудового коллектива. Опять же таки, не просто выплатите нам зарплату, да, не тільки выплатите, а дайте нам работать. Якраз парадокс в тому, що виплата зарплати тільки посадить зараз підприємство. Собственно говоря, ну, к этому все і велось. Для того, щоб основний вопрос у работающих був: дайте нам зарплату. І самый элементарный ответ: а зарплати нет, потому что нет денег. Все. І ні один человек, работающий на заводі, не може більше нічого потребовать. І опускаються руки. Якщо б була агенція прямої демократії, де сиділи б професіонали, де сидів би юрист, психолог, соціолог, так? Економіст. Політолог, який би взяв відповідальність супровід цього процесу, оце і є культивування демократії. Да. Її треба вистраждати. Її не привозять з Америки, не привозять з Швейцарії. Ось тут треба вистраждати на місці, ось тоді це демократія. Оце є, не це є культивування прямої демократії. Це правда. Ну ось так ми на прикладі Фрунзе розповіли сутність наших намірів, нашої діяльності. На жаль, час нашої передачі вже спливає. Шановне товариство, сьогодні ми з Олександром Ільченком, учасником громадської організації Фонд регіональних досліджень, говорили про один з напрямів діяльності нашої громадської організації щодо культивування прямої демократії на підставі статті 5 Конституції України. Ми сподіваємося, що вам було з нами цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.